В Миколаєві відсвяткували ювілей керівника одного з відомих хорів – Омеляна Шпачинського. Урочистості відбулися в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтва. Як вітали викладача, знають наші кореспонденти. Омелян Шпачинський – заслужений працівник культури України. Створив потужну мистецьку школу хорового виконавського мистецтва. Його хори завдяки унікальному підходу та ідеям суттєво відрізняються від інших хорів на Україні. Для нас це авторитетна людина, ми до нього прислухаємось, ми його дуже любимо. Як і кожна талановита, геніальна людина, з ним дуже непросто, але цікаво, надзвичайно результативна людина. Його поважають колеги. Колеги йому заздрять, студенти його також поважають, бояться, а коли закінчують університет, вони люблять його. Автор чисельних хорових творів, аранжувань, написання навчально-методичних посібників для вищих навчальних закладів культури та мистецтв, наукових статей з музичної педагогіки. Безцінні внески в розвиток культури, зроблені Омеляном Шпачинським, можна перераховувати нескінченно. Це людина великого масштабу. Це миколаївська людина. Він належить всім миколаївцям, він наш рідний, він наш талановитий, яскравий. Дай йому Боже багаторічного здоров'я, творчої наснаги. Хай муза ніколи його не покидає. Нехай він належить всім. І перш за все нам, миколаївцям. Сам ювіляр на святі виглядав бадьоро і поділився секретами свого успіху. Пишаюсь тим, що маю улюблену роботу. Я віддаю їй все своє життя. Знаєте, дуже щаслива та людина, яка знайшла себе в своїй роботі. От хто знаходить свою роботу, за покликанням, той ніколи не думає, скільки йому років. Він думає тільки про неї. Окрім урочистих привітань піснями і танцями та подарунків від колег, Омелян Артемович отримав почесну грамоту від Верховної Ради України. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.